Законі. Дивіться, от сьогодні я підписувала документи, прийшли вже на виплату. І там вже є, до прикладу, вже є рішення суду по Іванову. І є новий розрахунок, і є розписано помісячно, починаючи від січня 16-го року. До прикладу, його, от того пенсіонера, з яким я сьогодні справу працювала, у нього на 2100 збільшився розмір пенсії. Від січня місяця ми йому зробили розрахунок його пенсії від січня 16-го року. У нього була 3100, ще на 2100 підвищили, і в нього стала пенсія 5200. Ми зробили йому новий розрахунок, ми йому виплаті прорахували, однією сумою зробили доплату і даємо на руки, що ваш розмір пенсії за рішенням суду уже сьогодні складає таку-то. Ми вам таке ж зробимо. Вважаю, і всі красиві дівчата, що буде здоров'я. Я у вас не требую гроші. Я требую, щоб ви мені зробили перерахунок, я собі знаю. Я сам підсчитав, я знаю, я должен получати 6350 2 рубля. Дивіться, от в честь але вашого візиту. Але у вас немає цієї бумаги. Дивіться, в честь вашого візиту до мене я вже буду не посадова особа. А мені не треба це. Я буду просто гроші. Сьогодні вашим, значить, вашим собеседником, так? Ми з вами підемо і вручному, без підпису, так, такий розрахунок ви отримаєте. Зробили. Але він не буде документом. Я зроблю вам такий розрахунок, щоб ви подивилися. Бо офіційно підписати начальником головного управління такий розрахунок, я вам вручному зроблю. Бачите. Домовилися? Да. Все. Ви що хотіли поради сказати? Які поради? Ви ж зумніться в бумагу, що ви не знаєте. Правильно розрахував я собі чи ні? Залишайтеся. 52 рубля. Да. То питання таке, чому пенсіонерам МВС, коли є довідки вже в пенсійному фонді, чому їм в автоматичному режимі не дають? Чуєте, не різняти свою справу, вони там не розбираються. Ну я просто запитую. Тому що у нас, розумієте, у нас новий закон, це довго розказувати, і він не виконується теж. Так що, а скажу вам коротше, часу з вами, не довго, а коротко, нема грошей. Да. Якби були гроші, то всі ті нові довідки профінансовані були б один день. Ви хотіли пораду сказати. Якщо от зараз Гройсман там то нам нарахують пенсію з 2016-го, чи нарахують тільки цього місяця 6? А давайте ми з вами, дивіться, ми з пенсії 17-го року піднімалися. Дивіться, Коля, включи, дивіться, ми з вами ще раз, дивіться, давайте ще раз з вами почуємо прем'єра. Я їм не вірю. Це брехуни, я їм не вірю. Заказали, щоб порадити. У нас успішно зроблено з агентством електронного урядування. І думаю, що ця стратегія дуже чітко дасть розуміння всім в країні, куди ми йдемо і що ми хочемо змінити. Окреме питання я хотів би сьогодні торкнутися, і питання пенсії для наших військовослужбовців. І, як ви знаєте, ми ухвалили рамку. Три квартири ми обіцяли, що я лично звертався. Змін, потім вже рамки. Стане безпеки оборони, тому що всі питання військові, в тому числі і бюджети військового оборонного комплексу, попередньо узгоджуються з Радою національної безпеки оборони. На майданчику Ради національної безпеки оборони зараз іде така, я би сказав, конструктивна дискусія, яка потім вже будуть пропозиції уряду в тому, які ж все ж таки для обрати. Я хотів би запитати, Андрій Олексійович, у вас яка сьогодні, в якому стані ця робота? Давайте послухаємо. Володимир Борисович, ви абсолютно правильно все сказали. Часто виникає питання, чому і як. Хочу нагадати, що 16 червня минулого року було рішення Національної ради реформ, що підготовка даного законопроекту повинна обов'язково пройти через Раду національної безпеки і оборони, тому що ці питання прямо напряму дійсно торкаються питань обороноздатності країн. Розглядали це питання на нараді за участю секретаря Ради національної безпеки і оборони наприкінці грудня. Було доручення і зараз працює робоча група за участі представників 14 силових відомств. І ми дуже серйозно відпрацьовуємо норми цього законопроекту, вони змінюються, вони покращуються. І я сподіваюся, що ми вийдемо на спільне рішення, після чого законопроект буде
внесений після погодження на засідання Кабінету міністрів, і я сподіваюся, що після прийняття позитивного рішення буде направлено на розгляд Верховної Ради України в найближчий час. Дякую. Я думаю, що треба пришвидшувати і завершувати цю роботу. Єдине, що я би хотів сказати, для мене принципово є дві речі в цьому законодавстві. Я би хотів, щоб ті, хто захищають нашу країну, і діючі військові, які на пенсії, і майбутні військові, які на пенсії, бойові підрозділи, вони отримали найвищу доплату в пенсіях, найвищий перерахунок, найвищий розмір пенсії. Це для мене принципово важливо. Тому що насправді той, хто бойовий, в нього має бути вища пенсія. А той, хто, так би мовити, був легально, має отримати. Питання це перша позиція. І друга позиція, яка дуже важлива. Ми розуміємо, що в січні ми не зможемо ухвалити в парламенті цей закон. Очевидно, що це треба зробити влітом. Але я просив, я доручаю, щоб ви були готові до того, щоб всі пенсії, відповідно до змін в законі, були перераховані людям з 1 січня 2018 року. І хочу запевнити всіх військових пенсіонерів, що за січень, навіть якщо ви будете прийняти в другому цей закон, всі доплати будуть здійснені в повному обсязі. Я це вам доручаю зробити. І давайте закохаємось в обговоренні. Скажіть, що можна доповнити? Тільки можна очікувати, і я вважаю, що таке має бути. Прем'єр до вас звернувся. Шановні присутні, Валя Сергіївна, прем'єр і гарант Конституції. Вони звертаються і дурак всіх, всю країну постійно. Слухайте мене уважно. Долучали мітинги, зняли. О, закон обратної сили немає. Це Конституція, розумієте? Я знаю, що ви на роботі ви не маєте цього права сказати і піддакувати. Але ви знаєте, що в суть цьому. Всі хопають сюди, ну скоро вибори, чуєте? І в нас така сила велика, але в нашій сім'ї є, в нас є діти, в нас є в когось внуки. Що вони думають, що їх збирають Путіна вибрати? Не вибирають. Я прем'єру вірю. Я навіть не сумніваюся, що прем'єр виконає свою обіцянку. Ще хвилинку, я зараз ще побажання є два. Ну, давай. Ви бачите, люди, у нас є міщан 87 років подов, є 80 от, є 2-3. Спустіть, будь ласка, ту свою свій бір. Дмитро Володимирович, я вам обіцяю, що вони не можуть прочитати. Там є закони, там дичі, якийсь Бог знає звідки. Якісь закони коментує, дай відповідь, що нема підстав зараз, бо нема грошей в бюджеті, не видимо. Спросіть максимально. Ми вам обіцяємо, якщо ви пишете спрощене провадження, ми не будемо писати про відкрите, щоб не ходили пенсіонери. І друге, ми не будемо ставити питання про строки. Щоб Кирилл не виступав проти нас. І друге. Я вам писав лист перед Новим роком. Він зовсім не буде ходити. Ой, яка ви гарна жінка. Не буде. Я вам бажаю здоров'я. Оля Сергійовна, ще не закінчив. Суддям дав на кумаку. Я хочу щось сказати. Підемо в кабінет зараз. Оля Сергійовна, ми вам писали лист, я писав, щоб Леся Вікторовна нас півроку дуже поважно відноситься до ветеранів, пенсіонерів, ці приймає документи, щоб ви її за результатами року заохотили. Я виконала вашу просьбу і в грудні місяці вона отримала премію підвищену, як ви просили. Я ще не дам сказати.